Олега Гапоненко Візит Лізи. Оповідання однієї жінки похилого віку. Назвемо її Анастасія Миколаївна. Нині вона вже міський житель, а тоді, у 80 ті ще мешкала на величкому селі. Жила безжурно, дружила із сусідкою Ганною Гаврилівною та була жінкою чуйною, доброю та працьовитою встигала і господарство вести, і на роботі працювати, та ще й сусідам допомагати. Одна біда була у Ганни Гаврилівни, одна, але страшна. Ліза дочка, зовсім спивалася. Ще в юності вона зв'язалася з поганою компанією, почала пити, курити, ночами додому не з'являтися. Мати намагалася її врозумити, та куди там. Розгульне життя все більше затягувало дівчину, і ось тепер, у свої 27 років, вона мала вигляд сорокарічної тітки. Не було й дня, щоб не випивала. Всілякими способами тягла з Ганни Гаврилівни гроші на алкоголь. І все таки, не залишаючи віри в диво, мати не махнула лізу рукою. Постійно витягала її з п'яних компаній і навіть відмазувала від міліції, куди вона потрапляла кілька разів за дрібні крадіжки та хуліганство. Так і жили, поживали. Ліза творила, що хотіла, а Ганна Гаврилівна все сподівалася на чарівне зцілення своєї непотящої дочки. Але не сталося. На 28-му році життя Ліза померла, чи то серце не витримало, чи отруїлася якоюсь гидотою. Медики і міліція навіть з'ясовувати не стали, мовляв, померла ще одна п'яничка, і слава Богу. Інші жителі села, правду кажучи, подумали приблизно те саме, і тільки мати невтішно оплакувала лізу. Невдовзі після смерті дівчини Анастасія Миколаївна помітила, що з її сусідкою та подругою щось не гаразд. Жінка ніби розумом схибила, ходила по селу і всім зустрічним розповідала, що лізочка, мовляв, приходить до неї ночами. Приходить і все вибачення просить за своє земне життя, за пияцтво, за гулянки. Запошматовані нерви матері. Односельці, звичайно ж, ганні Гаврилівні не вірили, вирішили збожеволіла бабця на ґрунті втрати єдиної доньки. І тільки Анастасія Миколаївна задумалася аж надто точно у всіх деталях описувала її подружка візити Лізи. А одного разу вночі сталося ось що. Анастасія Миколаївна бачила вже десятий сон, коли почула гучний стукіт у двері. Схопившись із ліжка, вона пішла на звук. Біля дверей забарилася. Хто це до неї в такий час? Хто там? крикнула жінка. Тітко Насте, почулося з двору. Це я, ліза. Відчиніть, будь ласка, мамі погано. Звістка про те, що з сусідкою трапилося лихо, змусила Анастасію Миколаївну відразу ж відчинити двері, але за ними порожньо. І тільки тоді жінка здригнулася і мало не знепритомніла від жаху, з ким вона, щойно говорила, стоячи перед дверима. «З Лізою? але ж ліза померла. Боса в одній лише нічній сорочці вона кинулася додому Ганни Гаврилівни. Вхідні двері чомусь виявилися відчиненими. Сама подруга лежала на кухні на підлозі і не рухалася. Від сусідів, у яких, на щастя, був телефон, викликали швидку. Та приїхала досить швидко. Ганну Гаврилівну врятували. Виявилося, у неї стався серцевий напад. Незабаром вона повернулася з лікарні. На швидко і впевнено йшла на поправку. Зі змученої переживаннями бабці знову перетворилася на квітучу жінку. Дочка, за її словами, до неї більше не приходила.